вітаю, спортсмени та спортсменки. Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Одного голу недостатньо. Рівненський Верес забив, але програв в Ворсклі. Намагалися грати не на збереження рахунку. 10-та поразка. Рівненський Кардинал поступився на виїзді київському Skyup Futsal. Мабуть, це був вирішальний епізод. Дали бій, але поступилися. Жіноча баскетбольна команда «Рівне» зіграла 2 поєдинки проти Франківська Прикарпаття. Я дуже вдячна своїй команді за чудову класну гру. Про першу та другу лігу України, аматорський футзал на Рівненщині та прогнози на завершення сезону для «Кардиналу». Про це все сьогодні будемо говорити із президентом Асоціації футзалу Рівненської області Денисом Пашкевичем. Ексклюзивно лише у «Спортміксі». Рівненська область входить в трійку з неолімпійських видів спорту іменно в футзалі. Грали і програли. Рівненський Верес поступився у другому матчі при новому тренерському штабі. На цей раз вдалося забити, але одного голу для бодай нічиєї не вистачило. Рівняни у Полтаві програли в Ворсклі. Знову вболівальники побачили дві різні команди у двох таймах. Пристрасну, говорячи термінологію ВО головного тренера, бойову та націлену на ворота суперника у першому таймі та беззубу і розгублену у таймі номер 2. Чому так і чи вдасться цю тенденцію змінити, побачимо у найближчих матчах, а зараз про те, як усе складалося у Полтаві. Тільки приєднався і відразу в бій. До Вереса із Житомирського Полісся перебрався уже третій гравець. На правах оренди до кінця сезону у Рівне приїхав півзахисник Євгеній Морозко. Часу на притирання не було. Гравець у старті вийшов на гру проти Ворскли. Втім, розташувала його справа у захисті замість Дениса Балана, який зазнав ушкодження у матчі проти Колоса. Морозко – єдина зміна у старті в порівнянні з матчем проти Ковалівців. Перший тайм виявився доволі динамічним у виконанні обох команд. На 6-й хвилині була можливість забивати у Шастала. Ворскляни відповіли супермоментом від Сергія М'якушка. Той прибрав Морозка і лише Когут завадив півзахиснику забити. Як виявилось, для М'якушка це була лише пристрілка. Мав свої моменти і Мрвальєвіч. Спершу стійка, а от з другої спроби вдалося краще. Чорногорський легіонер Вереса забив свій дебютний гол за народну команду. Зробив це під завісу тайму. В перерві так було, в команді було такий стан розгубленості, але ми їм донесли, що вони можуть грати в футбол. Вони це показують, але треба більш впевнено грати. Чи дійсно розмова у перерві була настільки дипломатичною, незрозуміло, але на полтавців вона подіяла. На другій хвилині другого тайму диво-гол вдався Сергію М'якушку. Гравці Вереса спостерігали за цією красою з перших рядів. Намагалися грати не на збереження рахунку, але шалений гол вирівняв. Швидкий шалений гол, він завжди психологічно трішечки десь впливає на колектив. Після пропущеного рівняни спромоглися лише на один по-справжньому небезпечний момент. Яго Сікейра взяв ініціативу на себе і пробив метрів з 30. Павло Ісенко дістав м'яч із дев'ятки. Ворскла відповіла голом. М'якушко розпочав і він же ж завершив. М'яч позрадницьки для рівнян опустився за лінією воріт. Аби відігратися було ще 10 хвилин, але зробити це команда Олега Шандрука не змогла. Друга поразка при новому тренерському штабі. Ні на мене, ні на гравців. У нас є власні задачі, і що нам дивиться на мене, і ми розуміємо, куди нам потрібно рухатися, і нам потрібно вигравати свої власні ігри. Для жителів Рівненщини цей поєдинок цікавий також тренерським протистоянням, адже і Олег Шандрук, і Сергій Долганський народилися у Рівненській області. Шандрук у Смизі, а Долганський у Здолбунові. Відтак, своєрідне протистояння наших тренерів на рівні найвищого футбольного дивізіону України. Та й очолили команди наставники фактично одночасно і мали можливість готувати колективи під час зимової паузи. З огляду на результат, справи краще йдуть у Долганського. Саме у грі із Вересом він здобув першу перемогу на чолі команди. У Олега Шандрука це ще попереду. Щодо турнірної таблиці, то Верес на загрозливу відстань підпустив Минай. Разом із тим ситуацію може покращити бодай одна перемога у найближчих матчах.
Попереду домашня гра 20-го туру проти «Динамо». Київський клуб весняну частину чемпіонату розпочав із двох перемог. Колектив Олександра Шовковського набирає хід і продовжує боротися за чемпіонство. Втрачати очки у грі проти передостанньої команди ліги у плани столичної команди, звісно, що не входить. Але з іншої сторони, поєдинок проти гранду українського футболу – це своєрідна вітрина як для гравців, так і для всього рівненського футболу. Може, вдасться стрибнути вище голови? Разом із тим, у 20-му турі між собою грають «Зоря» та «Минай» – команди, які внизу турнірної таблиці, із якими «Верес» веде безпосередню боротьбу за УПЛ. Якщо виграє «Минай», який уже набрав 4 очки за 2 матчі, а «Верес» програє, то ласкаво просимо рівнян на низ турнірної таблиці. Але пам'ятаємо, що надія помирає останньою. Перша перемога при новому тренерському штабі. Юнацька команда рівненського «Вереса» на виїзді здолала однолітків із полтавської «Ворскли». Рівняни пропустили першими на 20-й хвилині, відзначився Артем Сердюк. Команді Станіслава Опілкова знадобилося 8 хвилин, аби відігратися. Гол на рахунку Романа Ковалюка. На старті другого тайму «Верес» отримав супершанс вийти уперед, але Дмитро Годя з 11 метрів не переграв голкіпера господарів. Та все ж таки ситуацію врятував знову Роман Ковалюк. Гравець на 50-й хвилині оформив дубль і приніс команді перемогу. На останніх хвилинах, щоправда, 3 очки «Вересівці» могли втратити, але голкіпера команди підстрахувала поперечина. Відтак 2-1 – перша перемога молодіжки після зимової паузи. Наразі «Верес» на 11-му місці, у них за 19 матчів 5 перемог та по 7 нічиїх та поразок. Від 8-го місця команду відділяє одна перемога. Хотілося б, щоб більше сил на кінцівку матчу залишалося, щоб не бити м'яч вперед, а догравати, контролювати гру. В нас були спроби, але потім хлопці збивалися. Звісно, дуже тиснув суперник. Вони використовували дальні передачі, і я вдячний хлопцям, що вони проявили характер і вигравали цю боротьбу. Саме так формується командний дух. Роман Ковалюк сьогодні зробив свою роботу. Він молодець, що зумів завершити. Це великого потенціалу гравець. Він повинен в кожному матчі так грати. Але це результат всієї команди. Перемагає команда і програє теж команда. Стара хвороба знову проявилася. Рівненський «Кардинал» у черговому матчі екстраліги пропустив швидкий м'яч. Столичний «Скайап Футзал» на домашній арені, окрилений успіхом, забив ще тричі. Рівняни зуміли відповісти лише один раз. Відтак, підсумкових 4-1. Це 10-та поразка команди Євгена Ланка у чемпіонаті. Рівненський «Кардинал» у Києві зійшовся із столичною командою «Скайап Футзал». Це колектив, куди перейшов екс-голкіпер «Кардиналу» Ілья Бакінський. Але згідно домовленостей між клубами, участі у цьому матчі брати Ілья не міг. Також не зіграв ВО головного тренера Євген Ланко через ушкодження. Уже на старті матчу рівняни пропустили. Помилка від Сорокіна дозволила господарям швидко вийти уперед. Відразу авіатори могли забивати ще. Ворота рятували як Дмитро Дяченко, так і Любомир Парфенюк. Та все ж вберегтися від другого пропущеного рівняни не змогли. Владислав Корнєв зробив 2-0 після першого тайму. Програвали перший тайм 0-2, цілком заслужено. У другому таймі вже рівняни відповіли голом на старт. Владислав Сорокін після розіграшу аута переграв голкіпера господарів. Втім, забити ще гості не змогли. Натомість кияни відзначилися двічі. Спершу Микита Тменов зробив рахунок 3-1, а за 7 хвилин до кінця Микита Тищенко встановив остаточний рахунок матчу 4-1. Не допомогла рівнянам і гра на 5-го. Другий тайм вже нам вдався, скажімо так, більш-менш краще. Забили гол, і от якраз в цей момент, десь пару хвилин після цього, були такі, знаєте, такі полумоменти, які могли десь нас повернути в гру і зрівняти рахунок. Натомість пропустили втретє. І, мабуть, це був вирішальний епізод. Для рівненської команди це 10-та поразка в екстралізі. Наразі у колективу за 18 матчів 22 набраних пункти. Далі у рівнян кубкова гра проти Львівського «Інайті». Перший поєдинок відбудеться у Львові 9 березня. Їх було троє, але далі йде лише одна команда. У першій лізі України із футзалу завершився груповий етап. Усі команди зіграли по 10 матчів. Рівненщину у групі А представляли 3 колективи, але до 8-ки кращих пробитися зуміла лише одна команда.
Завершився груповий етап першої ліги України із футзалу. У групі А, де грали команди із Рівненщини, була лише одна інтрига – хто у підсумку займе друге місце. За іронією долі, це питання рівненська команда «Кардинал-2», «Авангард», «Дюсеша-4» та «Фурнітура Експрес-24» з Коломиї мали можливість вирішити в особистому протистоянні. Матч відбувся у Рівному. Господарям, аби бути другими, достатньо було не програти. А от коломиянам будь-що потрібна була перемога. Вони й агресивніше розпочали, адже уже на 20-й секунді капітан коломиян Роман Гаврилюк відкрив рахунок. Так і перший тайм було завершено. У роздягальні із рівнянами провели виховну бесіду. Заставили гравців, які програли ситуаційні війни, налаштувати на те, як треба в таких ситуаціях і грати, і як потрібно зробити так, аби суперники не досягали свого. У другому таймі рівнянам вдалося переломити хід поєдинку. На 28-й хвилині Артем Мартиненко якісно розібрався із опонентом і зрівняв рахунок. А через кілька хвилин Максим Малиновський забив, як виявилося, переможний м'яч. Цікаво, що коломияни за 10 матчів програли лише 2 гри і в обох випадках дублю «Кардиналу». Завдяки домашній звитязі кардиналівці фінішували на другому місці і пробилися до вісімки кращих у першій лізі України. Їхнім суперником у чвертьфіналі стала «Суха Балка» із Дніпропетровщини. В принципі, я задоволений, і тим більше я дивився, що всі в іншій групі хороші команди, але одна, яка зайняла перше місце, на півголови вище. Тому в будь-якому випадку дуже не хотілося бути саме четвертими. Якщо дубль «Кардиналу» продовжує боротися за найвищі місця у першій лізі, то інші дві команди із Рівненщини з цим дивізіоном попрощалися. Костопільський «Комфорт-сервіс» завершив виступи на мажорній ноті, обігравши на виїзді діючих чемпіонів першої ліги – Луцький Любарт. Єдиний гол у матчі забив Віталій Богданов. Таким чином, після 10 поєдинків костопільчани мають 3 перемоги, 2 нічиї та 5 поразок, а відтак 11 очок і 5-те підсумкове місце. Аби потрапити у четвірку кращих, команді забракло 5 очок. Ще один колектив із Рівненщини – «Еліксус Хімік-Танчик» завершив виступи у першій лізі на останньому місці групи А. У заключному матчі колектив поступився команді «Черкасиобленерго» 9-1. За наших забив Сергій Чекалюк-Козакевич. Команда із Рівного здобула 2 нічиї та 8 разів поступилася. Взагалі не задоволений, бачите, у нас 2 набраних очка за весь чемпіонат і останнє місце в турнірній таблиці. Ну, робимо висновки, рухаємося далі. Як виявилося, ми будемо грати в другій лізі. Проаналізуємо, зробимо висновки і зробимо все, щоб там зіграти набагато краще і показати, що ми можемо перемагати. Про виступи наших у першій лізі, аматорський футзал на Рівненщині та успіхи і невдачі рівненського «Кардиналу» сьогодні будемо говорити із президентом Асоціації футзалу Рівненської області Денисом Пашкевичем. Дочекайтеся лише у «Спортміксі». Дали бій, але бодай один раз перемогти не зуміли. Рівненська жіноча баскетбольна команда мало не створила сенсації в Івано-Франківську. Команді забракло зовсім трохи, аби відібрати очки в одного із лідерів суперліги. Дали бій. Жіноча баскетбольна команда «Рівне» провела 2 поєдинки проти одного із лідерів жіночої суперліги БК «Франківськ-Прикарпаття». Перша виїзна гра була доволі непоступливою. Рівнянки ні в чому не програвали франківчанкам. Втім, здобути позитивний результат не зуміли. Поразка 70-68. Найбільша користь БК «Рівне» принесла Анастасія Кучерьонок. Вона за 36 хвилин на паркеті заробила 25 очок, зробила 5 підбирань та 2 перехоплення. Другий матч для рівнянок склався гірше. Вони не змогли нав'язати боротьби. У підсумку 84-64. У складі рівнянок найкориснішою стала Вікторія Шматова. У гравчині за 31 хвилину на паркеті 19 набраних очок, 2 результативні передачі та 4 перехоплення. Сьогодні враження не дуже добре, тому що програли. Гра була цікава вже в кінці, вже більш-менш так старалися дати бій. Ну, вчорашня гра дуже сподобалась. Я дуже вдячна своїй команді за чудову класну гру, за чудовий захист. Трішки не вистачило. По сьогоднішній грі, на початку гри ми трішки так якось опустили руки, пропустили багато, вони все забили, і тому нам було вже важко доганяти суперниць, скажімо так. У регулярній частині суперліги рівнянкам залишилося зіграти ще 2 виїзних поєдинки проти київського «Динамо НПУ». Далі плей-офф, де 4 кращих команди розіграють основні нагороди.
Турнір пам'яті. У Рівному провели 10-й за ліком боксерський турнір пам'яті видатного тренера Павла Дмитрієва. Позмагатися приїхали 120 спортсменів із Західної України. Протягом 3 днів боксери визначали кращого у кожній ваговій категорії. На початку березня у Вінниці відбудеться чемпіонат України з боксу серед боксерів 2008-2009 року народження. Турнір пам'яті Павла Дмитрієва тренерами та спортсменами розцінюється як генеральна репетиція. Для багатьох хлопців та дівчат поєдинки на турнірі пам'яті є першими в кар'єрі, відтак хвилювання перед виходом на ринг інколи досягало свого піку. Втім, саме після таких спарингів для багатьох розпочинається довга та насичена боксерська кар'єра. На сьогоднішній день тренера досить зацікавлені тим, що приїхали різні діти, це перше. Друге, через 2 неділі, 11 березня, почнеться чемпіонат України серед 8-9 року. І це їм, ну, як фінальна підготовка до цих змагань. Це необхідність була. От вони зараз відбоксують, побачать, що їм ще не вистачає, тренера підгонять їх в тому і поїдуть на чемпіонат України в місто Вінниця. Перейшли у прискорений режим. На вихідних у Рівному провели відразу 2 тури передсезонних змагань «Імпульс Вінтеркап» імені Володимира Шморгона. Не обійшлося без несподіваних результатів. У суботу відбувся 8-й тур передсезонного турніру «Імпульс Вінтеркап» пам'яті Володимира Шморгона. Було зіграно 6 матчів. Доволі несподіваним стало те, що Коліївкес Костопіль поступився у 3 м'ячі команді «Молодіжне» із Дубенщини. Здолбунівський «Карс» перервав серію з 4 матчів без перемог та здолав ФК «Енергію Арчі» 2-1. «Сокіл» із Садового спершу розгубив перевагу у 2 м'ячі в поєдинку з ДЮСШ «Вересню 17», але у підсумку зумів забити втретє і вирвати перемогу 3-2. Шпанів зазнав першої поразки на турнірі, поступившись Боратинській «Славії» 2-0. Ще одна «Славія» – Великомелянська – спокійно розібралася із Вікторією 4-0. У матчі між футбольною академією «Верес Ю-16» та ДЮСШ «Верес Ю-16» переможця виявлено не було. 0-0. Наступного дня, у неділю, було зіграно матч 9-го туру. Тут теж не обійшлося без несподіванок. Зокрема, шпанів зіграв у нічию із ЮСШ «Верес» Ю-16 2-2, пропустивши за кілька секунд до свистка арбітра. Коліївкес Костопіль переміг ЮСШ «Верес» Ю-17 2-0. Сокіл із Садового 4-0 обіграв ФК «Енергію Арчі». Великомелянська «Славія» хоч і пропустила, але забила 6 голів у відповідь футбольній академії «Верес» Ю-16. А ФК «Молодіжне» із Дубенщини наразі здобуло свою найбільшу перемогу, здолавши Вікторію із Кустана 7-0. Після 9-го туру «Славія» із Великої Омеляни трохи відірвалася від переслідувачів. На 2-му місці «Молодіжне», далі «Сокіл», «Шпанів» та «Коліївкес Костопіль». Нижче «Боратинська Славія», «Карс», «Енергія Арчі», «ДЮСШ Верес Ю-16», «ДЮСШ Верес Ю-17», «Вікторія» та футбольна академія «Верес Ю-16». У бомбардирських перегонах лідирує Святослав Горчак із «Молодіжного», у нього 7 забитих. У Віктора Газицького із «Сокола» та Дмитра Симончука із Великомелянської «Славії» по 6 результативних ударів. Європейське золото їде до Рівного. Наш стрілець Олег Омельчук у міксі з чернігівчанкою Оленою Костевич вибороли для України перше золото Євро-2024 з кульової стрільби. Змагання відбувалося в угорському місті Д'єрі. Титул чемпіона Європи Олег здобув вже вчетверте. Це не перший переможний досвід цих спортсменів. У 2019-му вони спільно вигравали континентальний чемпіонат. Вітаємо! Друзі, як я анонсувала, у нас сьогодні в гостях президент Асоціації футзалу Рівненської області Денис Пашкевич. Поговоримо про футзал нашого краю, про футзал всеукраїнського рівня і наші команди в футзальній великій українській сім'ї. Вітаю вас, пане Денисе, на студії. Дякую, що знайшли час, до нас завітали. Розпочнемо з першої ліги. Ми цьогоріч були представлені 3 командами. У групі А всі виступали, у групі А. Це Еліксус Хіміктанчик рівненський, це Комфорт Сервіс Костопільський і рівненський «Кардинал-2» «Авангард-94». Поговоримо про кожну. Найскладніше справи склалися в рівненську «Еліксус Хіміктанчика». Останнє місце, жодної перемоги. Чому так складно було в команді цього року? Ну, мабуть, тому що це найбільш вікова команда в першій лізі України, та й загалом в аматорських змаганнях. Якщо брати першу лігу, вона більш аматорська, ніж професійна, я би сказав. Команда, в якої середній вік 36,8, то дуже важко було грати з молодими, але
це певний досвід. Команда готується до чемпіонату України у віковій категорії 40+. Тобто, думаю, що там вони виступлять найкраще, чим в першій лізі України. Але здобули певний досвід, пограли хлопці, відчули, що таке дійсно справжній футзал, 2 по 20, 3 арбітра. Ну, всі перипетії дійсно справжнього футзалу. Чи був якийсь такий осад від того, що 10 поєдинків і немає жодної перемоги, лише от там дві нічиї вдалося зачепитися? Були моменти і можливості здобути перемогу були? От є якийсь осад, що не виграли жодної гри? Ну, звичайно, на паркет виходить, щоб перемагати в кожній грі. Хотілося максимального результату. По грі були ігри, в яких ми дійсно не програвали, були дійсно свої моменти, які треба було реалізовувати. Ну, мабуть, не вистачило майстерності, якісь швидкого прийняття правильного рішення. Тому склалось, ну, так як є, так і склалось. На слідуючий рік, мабуть, команда буде більше омолоджуватися, брати молодих футболістів. Я думаю, що все прийде згодом. Щодо іншої нашої команди, Костопільського комфорт-сервісу, теж вікова команда, але виступили трішки краще. Втім, і цього було недостатньо, аби пробитися в четвірку кращих у групі. Як гадаєте, чому от не вдалося поборотися хоча б за четверте місце Костопільському комфорт-сервісу, адже вони п'яті і там 4 очки їм не вистачило, якщо не помиляюся? Ну, 5 очків 5. Не вистачило. Ну, дійсно, десь якісь ігри, які мали костопільчани вигравати, звели чи до поразки, чи не нічиєї. Але це для них теж певний досвід. Команда – це один із флагманів рівненського футзалу, яка приймає участь у всіх змаганнях, що літом, що зимою, тільки на передових місцях. Я думаю, що їхні перемоги попереду – це також для них певний досвід. Є на що звернути увагу. Тепер ці дві команди будуть виступати в другій лізі України. Я думаю, що там вони будуть почувати себе більш впевнено. Тобто «Еліксус Хімік Таймчик» і «Комфорт-сервіс» продовжать виступи на всеукраїнській арені в другій лізі. Коли це буде? Ну, дивіться, в другу лігу України, згідно регламенту, попадають по дві команди з групи А і з групи Б, які не потрапили в плей-офф, тобто в кращих 4. І туди, згідно рейтингу, потраплять чемпіони України, інші чемпіони своїх обласних змагань, плюс, згідно рейтингу, від деяких областей буде по дві команди. Це десь кінець весни, початок осені? До 25 березня мають закінчитися всі обласні чемпіонати, і тоді вже наступні вихідні буде жереб. Знаю точно, що рівненські команди не потраплять одна на іншу, тобто будуть команди якісь, мабуть, що з тих регіонів, які ближче до нас по географічному принципу, але рівненські команди між собою грають точно не будуть на першій стадії. Ці дві команди продовжать виступи в другій лізі, а ще одна команда наша, це рівненський «Кардинал-2» «Авангард ЮСШ-4», буде виступати у першій лізі, у вісімці кращих. Вони от груповий етап завершили на другому місці. Як гадаєте, чи могли поборотися з «Любартом», з минулорічним чемпіоном першої ліги, за першу сходинку? І от загалом, як оціните виступи дублю «Кардиналу»? Ну, я думаю, що вони мали би бути першими, якби, мабуть, не пенальті на останній секунді з «Еліксус Хімік Таймчик», де матч закінчився нічиєю. От їм дійсно не вистачило цих два пункти, щоб бути першими. Команда збалансована, команда за рахунок молодих гравців, амбітний тренер, один із Андрій Васильович, який дуже сильно допомагає молодим гравцям, плюс Володимир Валявка, який не дає розслабитися другій команді. Ну і за рахунок того, що з першої команди можна брати на певні матчі двох гравців, то я думаю, що у них все вийде. Ну, вони дійсно не заслуговували другі, мали би бути на першому етапі першими, я вважаю. Вони вийшли у вісімку кращих, і у них вже є суперник. Це суперник із групи Б, з східної групи. Це Суха Балка, Жовті Води, Дніпропетровщина. Чи слідкували за цією командою? Як оцінюєте шанси рівнян? І загалом, як все буде складатися? З одної гри, з двох? З двох ігор. Дома виїзд. Команда, яка вийшла в рейтингу першої групи, по-моєму, грає на виїзді. Суха Балка, ну, вона зараз ще грає в Кубку України. Тобто команда збалансована, команда хороша, хороші виконавці, плюс дуже амбітний тренер, це Овсянніков, який поіграв за збірну України і вже тренує, і він граючий тренер в цій команді. Тобто є там і Міленький, який був свого часу в «Кардиналі», дуже хороша команда. Дзюба, по-моєму, також за них грає. Команда дуже хороша, і я думаю, що «Кардиналу» не буде дуже легко.
Як оцінюєте шанси? Зможемо в двох матчах зачепитися за перемогу? Чи це буде така дуже в'язка гра і складно буде передбачити не те, щоб переможця, а результат двох матчів? Ну, я ніколи не прогнозую ігор. На майданчику все може бути. Може бути якийсь фактор, там червона картка, якісь нереалізовані моменти. Я думаю, що перед грою шанси 50 на 50 у кожної команди пройти далі. Два матчі, тобто якщо за сумою двох матчів рахунок рівний, то пробувають пенальті вже? Пенальті після другого матчу. Зрозуміло. Тепер от розібралися з першою лігою, з другою лігою, перейдемо до футзальних справ Рівненської області. Які зараз тривають чемпіонати у нас, на якому вони етапі, як все відбувається у нас тут на місцевому рівні? Ну, у нас буквально тиждень назад закінчилась друга ліга аматорської футзальної ліги Рівненщини. Триває вже стадія плей-офф, остались дві ігри, 1/4 матчі відповіді, і вже є два півфіналіста, це Народний клуб «Верес» і команда «Метал Груп» чекають своїх суперників. Буквально завтра і післязавтра визначаться ще дві команди, які потрапляють до 1/2 фіналу. Це, якщо брати найвищий дивізіон наш. Плюс у нас іде чемпіонат у віковій категорії 35+, де приймали 9 команд і 8 вже вийшли в плей-офф. Уже є перша гра 1/4. І перший раз ми запустили, це вже 5-й дворовий чемпіонат, але перший, який проходить в залі. Доволі багато так турнірів проводите. Де беруться команди? Це новостворені колективи чи от переформатовані з старих колективів? Ну, в другу лігу зазвичай заходять команди, які приймали участь в дворовому, попробували, що таке грати з арбітражем, спортивна складова, і вони хочуть рости, плюс з'являються спонсори, є люди, які хочуть, наприклад, з команди складаються з працівників певної організації, на які ще звертаю увагу, що краще б грають, хай грають в футзал, займаються спортом, а не сидять там цілий день за комп'ютером чи ще щось. Тобто команди ростуть і команди з'являються нові, нові і нові. Дворовий чемпіонат, це мій помічник, їздить по майданчикам там на відкритому повітрі, розклеює оголошення, люди дзвонять, цікавляться і пробують. А коли вже спробували, що дійсно таке спортивна складова, жага до перемоги, тоді вже йдуть, ну, вищі змагання. Доволі багато у нас проводиться різних турнірів. Якщо так порівняти, можливо, по Західній Україні, загалом, можливо, по Україні, де ще так само проводиться багато змагань? Чи це, в принципі, в футзалі норма і кожна область має чим похвалитися? Та я думаю, що в кожному регіоні є певні президенти, голови асоціацій, які займаються розвитком. Хотів би проанонсувати, що у нас ще на наступному тижні починається дитяча юнацька футбольна футзальна ліга, в якій зараз будуть грати футзал дітки. Це 2010-2014 три вікові групи будуть грати по географії всієї області. Це буде зона і в Зарічному, і в Дубровиці, і в Костополі, і в Злобуневі, і в Рівному. Переможці цих груп будуть визначати чемпіона області у цих вікових групах. Тобто це спільна ідея Рівненської обласної асоціації футболу і футзалу. Тобто ми зараз з Олегом Миколаївичем напрацьовуємо це. Сьогодні, проносую, сьогодні буде нарада, вже в якій буде визначена кількість і склад груп, і місця проведення. Тобто ми рухаємося, футбол, дякувати новому голові, допомагає. Тобто норма для футзальних асоціацій, ми граємо дуже багато турнірів на підтримку Збройних сил України і Кубок Незалежності, донатим, допомагаємо хлопцям, у нас зараз дуже багато арбітрів і футболістів служить в Збройних силах України, вони звертаються, ми їм допомагаємо. Ну так трішки про цю дитячу лігу, можливо, більше розкажете. Який формат, тобто якісь є зони, потім краще піднімаються наверх? Ну, в кожній віковій категорії свій формат. Де менше команд переможців груп, де більше команд, то буде перше-друге місце, потім вони з'їжджаються в одне місто, в один зал, грають відбірковий етап, і потім переможці або перше-друге місце вже виходять в фінал. І фінал також буде, мабуть, що з Долбуни, в Сарни і Рівне, вже в трьох вікових категоріях з'їжджаються, і грають фінальну частину і отримують звання найкращої команди області. Як з'явилася така ідея? Це у нас спущено зверху, тобто від президента Рівненської обласної асоціації, от ви десь там сіли, поговорили, треба таке зробити. Чи от тренери стукали, що, от, мовляв, треба щось для дітей, якісь турніри, бо от ті, що відбуваються там один день, два дні, цього недостатньо для хорошого розвитку футзалістів? Ну, скажімо так, що якщо брати, це ж більш футбольні школи, футбольні дитячо-юнацькі спортивні школи, академії, частні, які зараз приймають, вони їздять по багато комерційних турнірах. У нас був спільний проєкт ще з Олексієм Володимировичем Хокльовим, дитячо-юнацька футбольна футзальна ліга. На час війни призупинили. Проблема в тому, що коли діти грають на відкритих майданчиках футбол,
це одна історія. Коли грають в залі, треба, щоб було укриття, повітряні тривоги, дітей треба кудись вивезти. А у нас в області, умовно, два спортзали, де можна проводити такі змагання, де є дійсно укриття. А вивезти дітей на вулицю, і це ж зима, зрозумієте, вивезти з спортзала діти на вулиці, де укриття там 700-800 метрів, тобто це трошки друга історія. Але порадившись з тренером, порадившись з управлінням молоді спорту, чи варто, чи не варто брати на себе таку відповідальність, бо якби дорослі самі за себе відповідають, а за дітей це трошки інша історія. Порадились і на випадок тривоги, ну, взяли такі зали, де укриття не більше, ніж 500 метрів до самої спортивної споруди, і вирішили провести, ну, це, виходить, перший турнір після початку війни. Ну, і трішки так, щоб підсумувати тему футзалу на Рівненщині, команд цього року стало більше, от якщо судити по першій і другій лізі, чи там от фіксована цифра і просто змінюються назви колективів, але от цифра завжди не змінна? Ну, в першій лізі аматорській футзальній ліги Рівненщини у нас стабільно 12 колективів по спортивному принципу, щоб туди потрапити, треба виграти другу лігу. Тобто 12 команд, фіксована цифра, це ще було до того, як я прийшов на посаду президента. Тобто є такий формат, ми його просто удосконалюємо. Ми грали колись брудний час, тепер ми граємо 2 по 14 чистого часу. В плей-оффах вже дійсно нас звичайно футзал, 2 по 20 чистого ігрового. А в другій лізі команди кожен рік хтось піднімається в класі, хтось з'являється новий. У нас стабільна цифра десь 19, 20, 22, 24 команди. Тобто така от історія. Ну і від нашого місцевого футзалу перейдемо знову до всеукраїнського. Поговоримо про наш кардинал і про екстралігу, і про кубок. Давайте розпочнемо з кубку. Якщо я не помиляюся, 5 команд цього року стартувало від Рівненщини в Кубку України. Це 3, які брали участь в першій лізі: Ліксус Хімік Танча, Комфортсервіс та Кардинал 2. Одна АВ Метал Груп також. І от п'ята – це Кардинал, основна команда. Залишився лише Кардинал. Як гадаєте, пройшли вони одного суперника, зараз вийшли на NIT, чи зможемо ми хоча б спробувати повторити минулорічний успіх, тобто захистити титул володаря Кубка України? Ну, чемпіонат – це одна історія, кубок – зовсім інші змагання, треба налаштовуватися на дві гри, проходити далі. Той суперник, який нам попав згідно жеребу, львівський NIT, я вважаю, що нашій команді цілком до снаги пройти такого суперника і потрапити далі в іншу стадію. Чи повторимо здобуток попереднього року? Ну, я думаю, що хлопці налаштовуються, і команда, інші суперники налаштовуються на них, як на володаря Кубка України. Так легко нам і в попередньому році не було легко, але за рахунок бажання, за рахунок жагіди перемоги, чому ні, чому не привести кубок знову в Рівне? Не любите видавати прогнози, але все ж таки от з львівським NIT ми в чемпіонаті з ними зустрічалися двічі по 2-0. Їх перемагали. Як буде тут? Теж зможемо так без пропущених? Чи тут буде складніше? Ну, як я казав, що кубок – це зовсім інша історія. Треба налаштуватися на дві гри і дати вижити себе максимум, щоб прийти далі і відновитися, і готуватися до наступної стадії. Легко точно не буде, але цей суперник нам цілком до логічного завершення, щоб прийти далі. Щодо екстраліги і загалом трішки про Кардинал, була така своєрідна зона турбулентності. Ми у цій студії вже неодноразово говорили з президентом і вже із екс-граючим тренером. Про цю ситуацію пішло кілька ключових виконавців, доєдналися інші гравці. Як гадаєте, ця зона турбулентності, ми її вже пролетіли і є якийсь вже стабільність і баланс, чи все ж таки продовжує трусити рівненський Кардинал, і вони поки що на стабільну гру і рівень ще не вийшли? Чи от бачите вже якусь покращення ситуації? Ну, бачите, зміна тренера завжди приводить до певних результатів. Євген Ланко популяризує більш атакувальний футзал, чим Олександр Бондар, більше грали від захисту. Проблема в тому, що Сергій Кравчук ще з перелом будуть робити операцію. Вчора не грав Євген Ланко, не знаю, може хвороба, може якась травма, дискомфорт. Вчора по грі з Каяпом побачили, що вже виходив Микита Козлюк, Любомир Парфінюк відіграв повністю гру. Тобто, я думаю, що задача така, яка стояла перед командою перед сезоном, потрапити в плей-офф, вона
розумна, я думаю, що команда туди потрапить. Як буде далі, ви бачите, що команда йде на омолодження. Підписали Волкова, хороший виконавець, вже забив два м'ячі в ворота суперників. Тобто, я думаю, що в цьому сезоні більш буде, не знаю, яка перед Євгеном поставлена задача, але то, що я бачу на сьогоднішній день, що вже залучає молодь, вчора і Вадим Тютюрай виходив, плюс до того, що Дяченко по результату Костянтин Рафальський вчора вийшов. Тобто, я думаю, що в цьому сезоні будуть награвати більш молодь. Такі результати, як звичайно, хотілося б, щоб знову зайшли в медалі, але з тими виконавцями, що зараз є, треба обігрувати молодих гравців, давати їм практику, що і робить Євген Лунко. Згадані вами футзаліста – це вихованці нашого місцевого рівненського футзалу. Яка роль от асоціації футзалу і загалом чемпіонаті, які ви проводите в пошуку талантів і в формуванні цих талантів? Вони от всі з аматорського футзалу вийшли? Чи от це просто окрема якась структура, вони десь окремо тренуються і грають за Кардинал? Є дитяча юнацька спортивна школа «Дюсша-4», в якій ці дітки, умовно, ставали дорослими футзалістами, а грають вони в чемпіонаті України, в Кубку України, і, ну, відповідно, в наших аматорських змаганнях «Кардинал-2» грає незалежно від того, в якій лізі, але вони завжди приймають участь. Тобто ми даємо нашим молодим гравцям дійсно практику, щоб вони грали, а тоді вже головний тренер другої команди Павло Дормовіз бачить, хто підходить, хто готовий під другу команду. Але всі ці діти, умовно, отримують ігрову практику безпосередньо в наших змаганнях, ну і на рівні чемпіонату України. Тобто, це, можна сказати, ще велика подяка директору школи, який на футзальні змагання акцентує. Діти приймають на сьогоднішній день в трьох вікових категоріях в чемпіонаті України, а це потребує значних коштів. Це не дуже дешево поїхати на виїзд, пробути там 3 дні, проживання, харчування футболістів, доїзд. Тобто і тим людям, які допомагають, які виступають меценатами для дітей, це теж велика їм подяка. Але, ну, у нас на сьогоднішній день спеціалізована школа тільки одна на рівні Рівненської області, де ростуть футзалісти. В основному акцент у нас команда «Верес», великий футбол. Тобто, ну, а то з того, що маємо, у нас 5 збірників, незалежно від віку. Тобто зараз Дяченко, Скіпчик, Маліновський, Панкратій, Рибіцький закінчили в збірні, але знову ж туди йде Рафальський, Левченко, Горбулька. Ці гравці знову викликає головний тренер юнацької збірної. Тобто від Рівненщини там постійно є 3-4 представника. А це говорить і про нашу роботу, і безпосередньо дитячих тренерів і директора школи. Ну, це, щоб не заплутати глядачів, це йде мова про U19, це не про основну збірну. Да, U19, у нас гравці в U19, той же Маліновський Артем, якому 14, а він вже в U17 і U19 залишається. Тобто перспективні гравці, тобто це говорить про те, що школа дійсно працює. Ну, останнє до вас запитання. От цей 2023-2024 сезон, футзал Рівненщини, загалом наші команди, як ви оцінюєте, чи стали ми якіснішими на крок уперед, чи десь на своєму рівні? Ну, якщо брати дійсно дорослий футзал, то скажу так, що в цьому році вперше чемпіон регулярного чемпіонату визначився за різницею голів. Не набраними очками був відрив там в набраних очках. В цьому році очки однакові, тільки за рахунок того, що команда забила більше, чим пропустила, вона стала чемпіоном регулярного чемпіонату. У нас 5 команд було в Кубку України, дитячі змагання ті самі, «Кардинал-2» на лідіруючих позиціях в екстралігі U17. Тобто це говорить про те, що футзал росте. Якщо брати рейтинг всеукраїнський, ми входимо в Рівненську область, входить в трійку з неолімпійських видів спорту іменно в футзалі, то я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. Дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час до нас завітати. Так, будемо запрошувати частіше. Я ж нагадаю, що ми спілкувалися із президентом Асоціації футзалу Рівненської області Денисом Пашкевичем. Поговорили і про «Кардинала», і про першу лігу, і про другу лігу. Анонсували вам футзальні змагання. Тому маєте час, забігайте в ДЮСШ номер 4, чи в Здолбунівський спорткомплекс, чи на будь-які інші майданчики, і слідкуйте за нашими місцевими футзальними зірками. Це всі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «Спортмікс».
Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!